Україна чи Угорщина? Хто переміг у мовній суперечці? Обшуки у Мін'юсті. Що знайшли детективи НАБУ? І педагогічний скандал на Запоріжжі. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Знову втрати в українському війську. Під Авдіївкою від кулі снайпера загинув Андрій Павленко. Повідомили у Фейсбуці його побратими з 1-го батальйону 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Іще трьох бійців минулої доби поранено. Двох під час ворожих обстрілів в Авдіївці та Широкиному. Один боєць підірвався на розтяжці біля Верхньотурецького. І сумна звістка надійшла з Дніпра. Напередодні у лікарні Мечникова помер боєць Іван Дубей. У нього було поранення в голову. Кілька днів хлопець був у комі. На сході країни бойовики не припиняють обстрілювати опорні пункти сил АТО. На Луганщині зі 120-мм мінометів російські найманці накрили Троїцьке. Неспокійно було і біля Кримського, Лобачевого та Станиці Луганської. На Донеччині прицільні ворожі обстріли в районі Мар'їнки, шахти Бутівка і на приморських рубежах. Найбільше ворожих атак на Авдіївському плацдармі. Найгарячіше було в районі Авдіївки. Там вже близько 11-ї години ранку противник обстріляв один з тамтешніх оборонних пунктів наших військ з використанням мінометів калібром 82 мм. Тоді ворог випустив в бік наших позицій 4 боєприпаси. Далі, упродовж доби в цій найгарячішій точці нашої оборони відбулося ще 4 ворожі вогневі провокації, цього разу вже з використанням стрілецької зброї. Про звільнення заручників напередодні говорили міністр закордонних справ Павло Клімкін і голова МЗС Росії Лавров. Це перша зустріч дипломатів тет-а-тет з 2014 року. Відбулася вона у Відні під час Ради міністрів ОБСЄ. Клімкін проводив перемовини з держсекретарем США Рексом Тілерсоном і спецпредставником у справах України Курсом Волкером. Дипломати обговорювали миротворчу місію на Донбасі, додаткові санкції проти Росії і подальший тиск на Москву. Ну а щодо миротворчої місії, то певний прогрес є, заявив Рекс Тілерсон після зустрічі з Лавровим. Деталі переговорів не розкривали. Тілерсон наголосив, що таких питань не вирішують за одну зустріч, але сторони домовилися про співпрацю і діалог. Нагадую, раніше Росія відмовлялася від запропонованих США варіантів розміщення миротворчої місії на Донбасі. У Вашингтоні це питання назвали головним у вирішенні конфлікту на Донбасі. І допоки Москва не піде на поступки, Сполучені Штати наполягатимуть на санкціях проти Росії. Ми ніколи не приймемо російську окупацію та анексію Криму, тож санкції залишатимуться доти, доки Росія не поверне Україні повний контроль над півостровом. Щодо подій на сході України, то ми солідарні з нашими європейськими партнерами. Санкції мають залишатися, допоки Росія не виведе своїх військових з Донбасу і допоки не виконає всіх своїх зобов'язань згідно з мінськими домовленостями. Венеційська комісія стала на бік України. В Італії оприлюднили висновок щодо закону України про освіту. Експерти не підтримали звинувачення Угорщини щодо обмеження прав нацменшин. Водночас Київ попросили подовжити перехідний період для вступу закону в дію, щоб розпочати діалог з нацменшинами, а ще внести необхідні зміни до інших законів про освіту, щоб захистити їхні права і забезпечити гідний рівень розвитку офіційних мов Євросоюзу в Україні. У Міністерстві освіти України вже заявили, що обов'язково дослухаються до думки Венеційської комісії. Наразі там чекають на публікації висновків європейських юристів, які мають з'явитися в понеділок. Євросоюз пообіцяв Україні 50 мільйонів євро на відбудову Донбасу, а Україна Євросоюзу – антикорупційний суд уже наступного року. У Брюсселі відбулося засідання Ради асоціації Україна-ЄС. Це регулярна зустріч в рамках угоди про асоціацію. Стежила і розкаже більше Олена Абрамович. Звірити годинники і погодити наступні кроки у співпраці. Так зазвичай окреслюють суть Ради асоціації Україна-ЄС. Київ представляв прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Брюссель – верховна представниця ЄС Федеріка Могеріні. Одне з ключових питань – боротьба з корупцією. Могеріні наголосила, важливо, аби безперешкодно працювали і створювалися нові антикорупційні органи. Гройсман запевнив, докладе зусиль. Та ініціатива, з якої вчора вийшов президент України щодо швидкого внесення в парламент України нового закону про створення антикорупційного суду в Україні всіляко вітається урядом і мною як прем'єр-міністром. І ми, звісно, всіляко будемо підтримувати швидке прийняття цього рішення для того, щоб в Україні в 2018 році запрацював новий антикорупційний суд. Це буде дуже міцний, сильний крок
на шляху боротьби з корупцією. Федеріка Могеріні схвалила такі наміри, а ще привітала ухвалення Верховною Радою бюджету на 2018 рік. Окрім того, оголосила про нову програму допомоги Україні від Євросоюзу. Сьогодні ми також підписали фінансову угоду щодо програми підтримання Євросоюзом Східної України. Йдеться про 50 мільйонів євро, які будуть спрямовані на відновлення економіки регіонів та безпеки громадян у підконтрольних Україні районах Донецької та Луганської областей. Прибув на зустріч угорський міністр закордонних справ. Будапешт давно погрожував, що порушить під час засідання Ради асоціації питання про невиконання Україною угоди про асоціацію через освітній закон. Утім, гучних заяв не пролунало. Сторони лише обмінялися своїми баченнями щодо закону. ЄС закликав керуватися рішенням Венеційської комісії. А угорський міністр наголосив, що враховуватиме й інші західні принципи. Найважливіше те, що жодна частина прав представників меншин не може бути зменшена. Це фундаментальний принцип. Якщо раніше було право на навчання угорською з 6 до 23 років, а тепер буде до 10 років, то це зменшення прав. Права меншин тільки розширюємо цим законом, саме через те, що можливості кожної окремого представника національної меншини із знанням мови, а вони абсолютно розширюються. Українська сторона наголосила, занепокоєння щодо освітнього закону були припинені після консультацій з низкою інших сусідів, таких як Польща, Молдова, Румунія. І висловила сподівання, що вже незабаром конфліктні питання будуть вирішені із Угорщиною. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В антикорупційному бюро розкрили причину ранкових обшуків у Міністерстві юстиції. Співробітники відомства підозрюють у розтраті понад 54 мільйонів гривень. А такий раптовий візит до Мін'юсту та додому до однієї з працівниць міністерства у НАБУ пояснили так. Існувала ймовірність, що речові докази у цій справі можуть бути знищені. Власне, завдяки оперативності детективів документи вдалося вилучити. Дійсно, в сміттєвій корзині ми знайшли фрагменти документів, які підлягали тимчасовому доступу та вилученню в межах виконання ухвали. Крім того, інша частина отриманої нами в законному порядку інформації також підтвердилась. В квартирі, за місцем мешкання керівника секретаріату Міністерства юстиції України ми вилучили в оригіналах. Всі значну кількість тих документів, які є речовими доказами в нашому кримінальному провадженні, і які повинні були бути нам надані для проведення тимчасового доступу і їх виїмки, знайшли вдома у керівника секретаріату. Утриматись від поїздок до Східного Єрусалима і Західного берега закликає українці вітчизняне МЗС. Там ситуація дедалі загострюється після рішення Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Масштабні протести вирують в Єрусалимі в секторі Газа. Двоє палестинців загинули у сутичках з ізраїльськими військовими. І ще понад 200 постраждали, більшість від отруєння сльозогінним газом. Це дані палестинської влади. Розганяють протестувальників також гумовими кулями і водометами. Ті відповідають камінням і палять шина. На підтримку палестинців влаштували акції у кількох десятках мусульманських країн. У Пентагоні спростували заяву Кремля про звільнення Сирії від ісламської держави. За даними речника оборонного відомства США Еріка Пехона, в регіоні залишається близько 3 тисяч ісламістів і кілька осередків опору. Напередодні у Москві сповістили, що повністю зачистили територію Сирії від терористів завдяки безпрецедентним діям російської авіації. Низка міжнародних організацій у достовірності заяви засумнівалися, зокрема Сирійський моніторинговий центр у Лондоні. Дослідницька група «Bellingcat» назвала ім'я високопоставленого російського військового, причетного до збиття малазійського «Боїнга» над Донбасом. За даними експертів, це генерал-полковник, головний інспектор Центрального військового округу Росії Микола Ткачов. Саме його голос належить чоловікові з позивним «Дельфін». Його чути на записах перехоплених розмов. Збіг підтвердили 2 незалежні експертизи, проведені на замовлення «Bellingcat». Дельфіна дослідники називають одним із ключових фігурантів справи. У спільній слідчій групі, яку очолюють Нідерланди, заявили, що ці висновки візьмуть до уваги. І про інші міжнародні події далі в нашому огляді.
Політичне рокірування у Польщі. Прем'єр-міністр Беата Шидло пішла у відставку. Про причини цього рішення нічого не відомо. Однак комітет правлячої партії «Право і справедливість» схвалив його на засіданні пізно ввечері. Там же політики визначилися з кандидатурою наступного очільника уряду. Ним стане Матеуш Моравецький. Нині він обіймає посаду віце-прем'єра, міністра фінансів та розвитку. Беата Шидло залишиться працювати в уряді. Їй віддадуть посаду віце-прем'єра. Загроза арешту нависла над колишнім президентом Аргентини Крістіною Фернандес. Федеральний суд звинуватив її у державній зраді, закликав позбавити сенаторського імунітету, заарештувати і вилучити її активи на 3 мільйони доларів. За даними слідства, нині сенатор, а тоді президент Фернандес, вступила у змову з представниками Ірану, щоб приховати інформацію про причетність Тегерана до теракту 94-го року в єврейському центрі в Буенос-Айресі. Тоді загинуло 85 людей. Сенат має 2 місяці на те, щоб ухвалити рішення щодо імунітету Фернандес. Прорив у Брекзиті. Європейська комісія рекомендувала лідерам 27 країн-членів ЄС перейти до наступного етапу переговорів щодо виходу Великої Британії з ЄС. Домовленості досягнули сьогодні вранці у Брюсселі, куди Тереза Мей терміново прилетіла після безсонної ночі. До самого ранку в Лондоні точилися суперечки щодо майбутнього кордону між Ірландією та Північною Ірландією. Мей пояснила, що після Брекзиту жорсткого кордону між ними не буде. Для громадян ЄС у Британії і для британських у Євросоюзі теж нічого не зміниться. Переглянути кордон між Туреччиною та Грецією закликав Реджеп Ердоган. З різкими заявами він виступив напередодні в Афінах під час першого за 65 років візиту лідера Турецької республіки до Греції. На думку Ердогана, розподіл між державами після Першої світової, закріплений Лозанським договором від 1923 року, несправедливий. Грецька сторона відкинула будь-які зміни в угоді. Упродовж десятиліть Туреччина та Греція не можуть знайти спільної мови через кілька островів у Егейському морі та розділеного Кіпру. Двоє школярів загинули, ще 15 поранені внаслідок стрілянини в американському штаті Нью-Мексико. Стрілець зайшов на територію школи і відкрив вогонь по дітях, а згодом застрелився сам. Хто він і чому пішов на злочин, правоохоронці поки що не розголошують. Місцеві журналісти припускають, що стрілець міг бути учнем цієї школи. На північ Великої Британії насувається шторм Кароліна. Поблизу узбережжя Шотландії здійнявся шквальний вітер. Там оголосили про середній рівень небезпеки. Влада просить громадян підготуватися. В окремих регіонах можуть відімкнути електрику. На півночі Об'єднаного Королівства скасують авіарейси. Тимчасово зупиниться поромне і залізничне сполучення. Рятувальники попередили про можливі руйнування будівель, розташованих біля узбережжя. Королева Великої Британії офіційно спустила на воду найбільший авіаносець у світі. Тепер судно готове до виконання бойових завдань. Урочиста церемонія відбулася на півдні країни. На ній були присутні члени королівської родини і тисячі гостей. Авіаносець почали будувати у 2009-му. Перші випробування відбулися влітку. На палубі корабля можуть розміститися 40 літаків і гелікоптерів, а його екіпаж становить 600 військовослужбовців. Цього разу з нагоди спуску вирішили розбити пляшку віскі, а не шампанського, як зазвичай. Генпрокуратура відкрила кримінальні провадження щодо скандально відомого слідчого Дмитра Бута. Одне стосується кришування конвертаційних центрів, інше – штурму інтернет-видання «Цензорнет». Ми бачимо сьогодні, як жирує Бут, один із ключових начальників у поліції, обертень в погонах. Ми написали заяви до Генеральної прокуратури, відкрито провадження, але я вимагаю, щоб це розглядало Національне антикорупційне бюро. На хабарі у 12 тисяч гривень затримали співробітника Держгеокадастру Дніпропетровської області. Начальник одного з територіальних відділів вимагав гроші від підприємця, який незаконно розмістив свої кіоски. Чиновник обіцяв, що не притягатиме його за це до відповідальності. Під час передачі другої частини суми на хабарника наділи кайданки. У Черкасах обрали міру запобіжного заходу власнику теплопостачальної компанії, якого затримали кілька днів тому. Через борги Сміла Енергоінвест місто Сміла ледь не лишилось тепла. Чим закінчилося засідання, знають наші кореспонденти. Цієї ночі у приміщенні Придніпровського суду в Черкасах обирали власнику теплопостачальної компанії «Сміла Енергоінвест» Андрієву Карпенку міру запобіжного заходу. Правоохоронці затримали його за підозрою у привласненні майже 39 мільйонів гривень. Суд вирішив відпустити Карпенка на поруки нардепа.
Цілу ніч під судом палали шини, а поліція намагалась вивезти з приміщення суддю і підозрюваного. Активісти заблокували будівлю. На їхню думку, суд ухвалив незаконне рішення і має його переглянути. Водночас адвокат підозрюваного вважає блокування незаконним. На сьогоднішній день, там, наскільки я знаю, тривають протести. Людина досі не може покинути приміщення суду, хоча це є протизаконно. Суд визначив, де ця людина повинна знаходитися, а фактично людина позбавлена волі. І в цьому випадку виходить, що законними методами діяти і звільнити людину неможливо. Ближче до опівдня пристрасті трохи вщухли. Прокуратура вирішила подати апеляцію. Але ближче до кінця робочого дня голова Придніпровського суду заявив, звернення про передачу справи в апеляційний суд не отримували. Та частина дій, яка залежить від Придніпровського суду, а саме віддати справу апеляційному суду, ми її виконаємо протягом 10-15 хвилин. На даний час такої вимоги до суду не надходить. Як з'ясувалось згодом, апеляційний суд, зіславшись на блокування приміщення, на сьогодні просто припинив роботу. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, новини телеканал Інтер, Черкаси. Педагогічний скандал на Запоріжжі. Вчителька Кошугумської школи, яка на початку листопада заразила дітей на кір, звільнилась з роботи. Керівництво каже, за згодою сторін, але сама педагог запевняє, її змусили це зробити. Самі подумайте, чи можу я звільнити вчителя через хворобу? Дам відповідь – не можу. Вчителька звільнилася згідно пункту 1, стаття 36, за згодою сторін. Директор навчального комплексу «Інтелект» показує заяву вчительки від 4 грудня. Запевняє, жодного тиску не було. Проте претензії до неї не приховують навіть сьогодні. Головна з них – класний керівник 1А – не попередила вчасно про свою хворобу. І ми повинні були вже в школі, відповідно, після цієї інформації – проводить заходи. Найперше, що треба було, це вирішить питання по дітям, яких вона навчала. Нагадаємо, на початку листопада у школі стався спалах на кір. Джерелом інфекції виявилася вчителька 1 класу. Протягом місяця до лікарні потрапило 39 дітей та 2 вчителів. У школі оголосили вимушені канікули. Та коли всі повернулись до навчання, на Тетяну Бондаренко чекала неприємна розмова з колегами. Якби захворіла моя дочка, це було сказано одній з працівниць школи, це була вчителька, то я б і іск подала, я б тебе по судам затаскала, ти б і в тюрмі була б, сиділа б. Про те, що Тетяну змусили подати заяву на звільнення, вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Вона також вибачилася перед батьками учнів, адже в перші дні і сама не знала, що хвора на кір. Діагноз поставили пізніше. І буквально на наступний же день зранку в школі люди про це знали, що у мене кір. І коли про це дізналися відразу, ніхто школу не закрив. Тому я вважаю, що вона у всьому, що трапилось, не лише моя. В обласному управлінні освіти коментувати конфліктну ситуацію відмовилися. Проте Тетяна Бондаренко каже, вже й сама не планує повертатися до колишнього колективу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Харківська область з'єднали з Донецькою відновленою дорогою. Майже 50 кілометрів траси Київ-Харків-Довжанський були в такому стані, що врятувати її могла лише повна реконструкція. Чи якісно зробили і за чий рахунок, з'ясовувала Світлана Шекера. Межа між Харківською та Донецькою областями. Після початку бойових дій важка техніка, що прямувала на схід, ущент знищила трасу Київ-Харків-Довжанський. Відновлювати покриття взялися цього року. У серпні відкрили міст через Сіверський Донець. Та далі лишалося суцільне бездоріжжя. Ми зробили ямковий ремонт, а там, де руйнація більш ніж 90% покриття, ямковий ремонт зробити неможливо. Ні за що триматись новому асфальтобетону. На ремонт дороги в напрямку Донецької області виділили 200 мільйонів державних гривень. Працювали з двох боків – із Харкова та Донецька, і за півтора місяця упоралися. Привели до ладу майже 18,5 кілометрів дороги. Шляховики кажуть, застосовували нові технології. І такі хай-тек технології, як капілярний шар ось він, який збирає всю воду, а головний ворог доріг і мостів, і шляхопроводів – це вода. 50 тисяч тонн асфальтобетону поклали у 2 шари. Шляховики дають цій дорозі 12 років гарантії. Окрім державних, у ремонт траси Київ-Харків-Довжанський вклала гроші і Харківська область. Вони з'явилися внаслідок перевиконання плану митних зборів.
була прийнята програма дорожнього комплексу. І дорожній фонд, який на сьогоднішній день створюється в Україні, нам надасть змогу в Харківській області поповнити на 650 мільйонів гривень на місцеві дороги. І чекаємо на обслуговування державних доріг біля мільярду 300. Це також будуть кошти, які підуть на Харківську область. Результати децентралізації і в Ізюмі. Тут повним ходом ремонтують міську лікарню, міняють дах, вікна, утеплюють стіни. Ну, звісно, такого не було. Зараз взагалі тут добре. Везде чистота, порядок. В окна не свищить вітер, а то ж було везде так. Лікарня не бачила ремонту з 75-го року. Очень нуждались в замене отопления, потому как батареи практически не работали. И очень текла крыша. До нового року планують здати 2 поверхи, решту – наступного. Паралельно закуповують обладнання, адже в цю лікарню їздять люди із 2 районів та з сусідньої Донецької області. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. Столицю України прикрашають крижаними скульптурами. Команда митців вже місяць працює над виставкою. Із 300 тонн льоду майструють 30 фігур у стилі фентезі. Автори проєкту обіцяють здивувати велетенським драконом і найдовшою крижаною гіркою. Як проходить підготовка експозиції, коли можна буде її побачити? Анастасія Старовойт розкаже. За 12 років роботи скульптором Василь працював з різними матеріалами – пісок, глина, пластилін та навіть бетон. Каже, з льодом найтяжче. Льод – все-таки хрупкий матеріал, і він як би не вічний. «Темний лицар» – уже 3-я робота харківського майстра для виставки. Лише на цю скульптуру витрачено тонну льоду та кілька днів роботи. Складнощів додає й те, що лід кольоровий. Зроблена основна маса, і тут, допустим, у нас красний плащ, потрібно зробити красну лямочку. От я на даному етапі займаюся цим. Один необережний рух і робота зіпсована, тому у всьому має бути певна послідовність, каже скульптор. Робимо якісь основні великі елементи, тобто думаємо про конструкцію, щоб це все у нас не рухнуло і було дуже надіжно. Тому робимо основні елементи, ну і потім доповнительні, тобто додаємо. Працюють майстри в спеціальному приміщенні майже при -5. Частина робіт вже готова. Особлива гордість – 5-метровий крижаний дракон з розмахом крил 7 метрів. Він, як і решта робіт, виконаний в одному стилі. Тема виставки – це сказочне середньовіков'я, фентезі. І, власне, всі персонажі, всі скульптури під цю тему підстроєні, стилізовані і підбирали цвіт. І старались зробити веселими, так, щоб можна було прийти з сім'єю, з дітьми. В цьому році у нас необична виставка, не просто льодові скульптури, а вперше в Україні скульптури з світного льда. Готують скульптори і крижану гірку завдовжки 30 метрів. Покататися на ній і побачити всі 30 скульптур можна буде вже за тиждень. 16 грудня виставка стартує на ВДНГ. Анастасія Старовойт, Микита Ісайко, новини, телеканал «Інтер». Щорічний фестиваль світла стартував у французькому Ліоні. Видовищне анімаційне шоу демонструють на стінах міської мерії на костелі і фонтані. Це сотні світлових інсталяцій від митців з різних куточків Франції. На деревах і стовпах різдвяні гірлянди, навіть коней дизайнери вбрали у попони з ліхтарями. Триватиме фестиваль ще 2 дні. У Ватикані урочисто відзначили початок різдвяного сезону. На площі Святого Петра встановили вертеп, а головна ялинка замерехтіла святковими вогниками. Цьогоріч 30-метрову зелену красуню Ватикану презентувала Польща. А фігури у традиційному різдвяному вертепі вбрали у костюми, пошиті ще у 18 столітті. Різдво католики відзначатимуть вже незабаром, 25 грудня. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць тижня» та Олексій Ліхман готуються до зустрічі з вами о 20:00, тож не пропустіть. Ну, а я бажаю вам гарних вихідних. На все добре.